Підняття мінімальної пенсії з 1 липня було анонсовано ще торік, коли Верховна Рада прийняла державний бюджет на 2018-й. Саме в головному фінансовому документі країни передбачено підвищення прожиткового мінімуму з 1 липня. А це, у свою чергу, призводить і до підняття мінімальної пенсії. Органами пенсійного фонду буде пророблена ця робота. Як я вже сказала, з 1 липня, відповідно до закону України про державний бюджет, передбачено підвищення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і тому ми будемо проводити перерахунок пенсій. Сьогодні мінімальна пенсія становить 1373 гривні. Як наголосили в пенсійному фонді, підвищення торкнеться не всіх категорій пенсіонерів, яких в області нараховується близько 280 тисяч. Майже 40 тисяч отримують мінімальну пенсію та мають необхідний стаж роботи. А саме 25 років для чоловіків та 20 років для жінок. Вони отримують підвищення, тож їх пенсія складе 1435 гривень. Тобто мінімальна пенсія зросте на 62 гривні. Так як таких пенсіонерів в нашій області нараховується не більше, ніж 40 тисяч осіб, і їхня пенсія після перерахунку, відповідно до закону про державний бюджет, становитиме 1435 гривень. Тобто підняття, максимальне підняття складе 62 гривні. Водночас 1 липня переглядається і максимальний розмір пенсії. Він підвищується з 13 730 гривень до 14 350. На сьогодні в нас в області таких осіб 99. Будемо бачити, що буде після перерахунку, тому що це все індивідуально. Також цей перерахунок буде стосуватися осіб, яким призначена надбавка до пенсії, відповідно до їхніх, якщо у них наявне звання почесний донор України або почесний донор Радянського Союзу. Для отримання вже перерахованої пенсії самим пенсіонерам робити нічого не потрібно, зазначають у відомстві. Перерахунок буде здійснюватися автоматично. Наступне ж підвищення пенсії анонсують з 1 грудня вже цього року.